Середа, 22 січня на календарі. В ефірі програма «Час доброго вечора». Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Соборності України, святкування та урочистості, безпека продуктів, впровадження нової системи, сторічний ювілей, привітання від народного депутата України, зустріч у Мукачівській греко-католицькій єпархії підбили підсумки. В Україні 22 січня святкують річницю із моменту підписання так званого акту Злуки – договору про об'єднання українських республік УНР із УНР – День Соборності. Президент Володимир Зеленський привітав українців із Днем Соборності і закликав їх гуртуватися довкола цінностей, щоб не сперечатися про минуле, а рухатися у майбутнє. В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України, і за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Цінності доброчесності та порядності, вихованості і толерантності, цінності свободи і демократії, бажання економічного добробуту і процвітання, бажання бути заможним, цінності поваги до закону, поваги до приватної власності та поваги один до одного. Святкування з нагоди Дня Соборності провели і в Ужгороді. Хода зі 100-метровим прапором пройшла містом від пам'ятника Тарасу Шевченку на площі Народній вздовж Набережної Незалежності через пішохідний міст. До акції долучилися патріоти України. Як святкували ужгородці, бачила Ірина Ковальчук. День Соборності відзначає вся Україна вже 21-й рік поспіль, починаючи з 1999 року, 22 січня. Саме цей день для українців має вагоме історичне значення, адже це день злуки Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. 100-метровий прапор України розгорнули сотні патріотів перед пам'ятником Великому Кобзареві на площі Народній. Так стартувала акція, присвячена Дню Соборності в Ужгороді. Має особливе значення. Це вже є злука, держава, державність. Для нас це дуже важливо. Тому що наша саме головна мета – це захист батьківщини нашої. Ми пішли підтримати Україну нашу. Це значить те, що наша об'єднаність України, те, що кожен може підійти, потримати прапор і зрозуміти себе справжнім українцем. Ну і це би честь для мене приймати цей прапор. Соборність – це перш за все єдність. Що дуже важливо зараз для нас, це єдність не тільки Сходу і Заходу, це єдність абсолютно всіх патріотів України. І це те, що зараз насамперед потрібно для України, крім миру. Представники влади, духовенства та громадськості урочисто поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку в супроводі заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Під звуки військового оркестру колона рушила від площі Народної, Набережної Незалежності до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину, аби покласти квіти перед ще одним героєм та патріотом країни. Учасники акції пройшли аж до пішохідного мосту, аби символічно з'єднати прапором два береги річки Уж. Працівникам аеропорту Ужгород виплатили понад 1,5 мільйона гривень заборгованості із заробітної плати. Майже півроку Закарпатське обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Ужгород» фігурувало в числі підприємств-боржників. Головні державні інспектори управління Держпраці у Закарпатській області двічі за цей період проводили інспекційні відвідування, за результатами яких щодо посадових осіб підприємства вживалися заходи впливу, спрямовані на усунення порушення законодавства про працю в частині порушення строків виплати заробітної плати. І ось наприкінці минулорічного грудня за сприяння фахівців управління Держпраці підприємство погасило заборгованість із зарплати за період липень-листопад, а 14 січня вже цього року виплатило борг за грудень 2019 року. Таким чином, Ужгородський аеропорт погасив заборгованість на загальну суму 1 мільйон 672 тисячі 364 гривні.
У Мукачеві пропонують встановити тариф на перевезення пасажирів у маршрутних таксі у розмірі 7 гривень. Відповідне рішення виконавчого комітету оприлюднили в управлінні міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Як йдеться у повідомленні, такий тариф пропонується на основі звернення перевізників. У ньому вказана відповідність тарифів економічно обґрунтованим витратам, зважаючи на зростання вартості матеріальних ресурсів, паливно-мастильних матеріалів розміру мінімальної заробітної плати, враховуючи рекомендації міської комісії з питань реалізації цінової політики у житлово-комунальному господарстві і на міському пасажирському транспорті. Зауваження та пропозиції щодо проекту регуляторного акта, аналізу регуляторного впливу просять надавати протягом одного місяця із дня оприлюднення рішення на адресу розробника – управління міського господарства Мукачівської міської ради. За допомогою мобільного додатку «Дія» державні послуги онлайн-водії зможуть сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху. До цифрових водійських посвідчень, техпаспорта, автоцивілки розробники мобільного додатку «Дія» додають можливість сплати штрафів онлайн. Згідно із повідомленням, водії за допомогою мобільного додатку зможуть перевіряти наявність штрафів та сплачувати їх. У додатку будуть з'являтися повідомлення про штрафи, виписані патрульними на місці зупинки автомобіля та зафіксовані в автоматичному режимі або в режимі фотозйомки. Офіційний реліз мобільного додатку «Дія. Державні послуги» онлайн відбудеться 30 січня 2020 року. Безпека продуктів на всіх етапах харчового ланцюга – від лану до столу. Такою є основна мета впровадження системи ГАСП. Питання якісного харчування у дитячих навчальних закладах знаходиться на постійному контролі фахівців управління Держпродспоживслужби. На що звертають увагу фахівці, з'ясовували наші журналісти. Нова система контролю за якістю продуктів ГАСП була запроваджена в Україні ще кілька років тому. Та якщо спочатку це стосувалося великих потужностей, то вже з 20 вересня 2019-го усі українські підприємства харчової галузі, в тому числі й заклади освіти, охорони здоров'я та соціального обслуговування, які надають послуги з харчування, в тому числі постачальники та перевізники, мають впровадити цю систему. Діти не мають змоги вибирати. Да? Якщо дитина у школі, в садочку, от дитині у садочку, да, поставили їжу, вона їсть. Якісна їжа, неякісна, це ми лише будемо знати, як дитина прийде додому або на другий день, вона там чи поскаржилася. От із-за того введена була система ХАСП, щоб контролювати, які продукти у нас йдуть до цієї, будемо говорити, їдальні. За словами фахівців, ця система контролює ризики, що представляють загрозу безпеці харчової продукції. До усіх їдалень будуть постачатись лише якісні та сертифіковані продукти. Будуть слідкувати і за зберіганням та навіть приготуванням. Директорів навчальних закладів вже повідомили про нові вимоги. На даний час у їдальню можуть постачатися продукти, які сертифіковані, які є у яких господарствах чи підприємствах вже впроваджена система ХАСП. Тобто при тендері буде враховуватися, чи пройде цей чоловік тендер, чи має він відповідні документи, чи його перевіряли відповідні аудиторські служби на наявність усіх вимог, які потрібні для того, щоб можна займатися цією підприємницькою діяльністю. Система від лану до столу, так будемо говорити. Тобто, якщо людина, яка займається цією підприємницькою діяльністю, постачальник, ми його відслідковуємо з самого початку. Готові до перевірок повинні бути і дрібні підприємці, які займаються реалізацією харчових продуктів. Першочергово потрібно звернутися в аудиторську фірму, є їх декілька в Закарпатській області. Можна по ЗМІ, по комп'ютерах знайти їх, яка приходить, проводить огляд, потім проводить контроль, що є, що нема, да? Підготовлює документи, пакет документів для того, щоб людина могла своєчасно підготувати всі відповідні вимоги. Ну, будемо говорити, на кухні, да? Халати, одяг, шкафчики, де засоби. Оце там перелік великий, дуже-дуже-дуже великий перелік документів. Для тих, у кого немає можливості наймати аудиторів, підготували простіший спосіб. Потрібно лише з інтернету завантажити відповідну програму. Підприємець, там 2-3 чоловіка, якщо є, він завантажує всю систему комп'ютер собі. Там є онлайн-програма, і вона вже від нього вимагає. Це дуже цікаво, тому що багато тепер
кинулися це робити. Багато людей не розуміють, не знають. Головна мета впровадження системи ГАСП – контроль за усіма етапами приготування страв і продуктів харчування, починаючи від прийому продуктів і до моменту подачі готової страви. Ну а ті оператори ринку, хто знехтує новими вимогами, повинні бути готові до великих штрафів. Контрабандні пакунки за 200 метрів від україно-румунського кордону виявили інспектори прикордонної служби Солотвино. У прес-службі Мукачівського прикордонного загону розповідають, що поблизу румунського кордону військовослужбовці помітили трьох контрабандистів, які несли на плечах пакунки, обгорнуті в чорний поліетилен. Однак, побачивши патруль, зловмисники кинулися навтьоки, залишивши 9 ящиків контрабандного тютюну на березі Тиси. Так, у покинутих за 200 метрів до кордону пакунках охоронці кордону виявили 6300 пачок сигарет. Наразі контрабандні цигарки доправили до відділення інспекторів прикордонної служби Солотвино і згодом передадуть до ДФС. Правоохоронці Закарпаття викрили чергову нелегальну АЗС. Цього разу нелегальну заправку накрили у місті Перечин. У прокуратурі Закарпаття додають, що під час обшуку на нелегальній АЗС спеціалісти демонтували обладнання, за допомогою якого здійснювався відпуск пального. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. На кордоні з Сербією угорська поліція виявила вже другий тунель для переміщення нелегальних мігрантів. У селі Чікерія патрульний службовий собака розшукав вкритий травою отвір діаметром близько 50 сантиметрів. У результаті було знайдено тунель, який вів до сербської території. Цікаво, що це вже другий подібний підземний хід. Перший було виявлено у листопаді минулого року, всього за 15 метрів від другого. Неподалік було арештовано 44 мігранти. Скористатися останнім ще нікому не вдалося, адже контрабандисти його лише встигли завершити. Традиційно після різдвяних свят керівництво Мукачівської греко-католицької єпархії організувало зустрічі з громадськістю та журналістами, аби поділитися результатами роботи у 2019 році і розповісти про плани на 2020. Також відзначили кращих і вручили їм заслужені нагороди. Прикрасили захід колядники із села Порошково, що на Перечинщині. Детальніше про підсумки року – Ірина Ковальчук. Владика Мілан Шашик, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, підбив підсумки 2019 року на зустрічі з громадськістю. До слова, захід організували у відреставрованому залі найнижчого поверху єпископської резиденції, де незабаром буде єпархіальний музей. Про це досягнення та поетапну реставрацію приміщень резиденції присутнім показали відеофільм. Основна подія, якою було наше паломництво до Риму, де була архієрейська служба Божа в базиліці Санта Марія Маджоре, де в 868 році папа, тодішній Адріан II, ухвалив літургію в мові наших предків. На другий день ми мали особисту аудієнцію Святішим Отцем Франциском в базиліці Святого Петра. Це було найбільше паломництво в історії нашої єпархії до цього часу. Особливо увагу єпархія приділяє праці з молоддю. Щороку намагаються вносити нові ініціативи. Ми мали ті наші звичайні такі зустрічі, був фестиваль духовної пісні, який ми мали минулого року в Мукачеві. Так само ми мали вже 13-те піше паломництво, яке називаємо так слідами нашого владики-мученика Теодора. Стараємося те, щоб були обов'язково якісь спортивні змагання, дуже популярні велопробіги. Футбольні турніри проводимо, спортивний день єпархії, який ми зробили тут у Баранинцях. Такий дуже гарний досвід був для нас, для священників. Своїми досягненнями за рік, що минув, поділився й очільник фонду «Карітас», щоденно працівники якого допомагають нужденним, як дітям, так і людям похилого віку. Це забезпечення їжею, одягом, прибирання помешкань тощо. Це дім милосердя, де утримують понад десяток закарпатців різного віку. Організація літніх таборів – це 15 тонн гуманітарної допомоги, яка знайшла своїх адресатів у всіх куточках краю. У нас є сталі проекти, такі як допомога сім'ям, що постраждали внаслідок війни на Сході. Це є допомога також переселенцям, підтримка їх у вигляді продуктових пакетів, засобів гігієни, організація різних майстер-класів, тренінгів, працею також різних спеціалістів, як психологів, терапевтів, різних лікарів.
Не обійшлося й без нагород. Премію імені Михайла Лучкая, якою відзначають раз на два роки за краще книжкове видання, вручили Олександру Гаврушу за книгу «Різдвяна історія ослика Хвостика». Окрасою різдвяної зустрічі стали колядки у виконанні вірниць із села Порошково, що на Перечинщині. Зірка сходить і дні У Мукачеві підтримають стипендіями кращих спортсменів та тренерів 2020 року. Рішення мають прийняти депутати на сесії Мукачевської міської ради. Стипендія вже традиційна. Кожного року у Мукачеві відзначають кращих спортсменів та тренерів. Цього року стипендія матиме територіальне розширення, адже буде діяти на спортсменів та тренерів, які проживають на території Мукачевської об'єднаної територіальної громади. Також слід відзначити, що щомісячна сума для одного спортсмена буде становити 1000 гривень. Премія розрахована на рік і виплачуватиметься до грудня 2020 року. Включно. Нагадаємо, премія вручається із міського бюджету, тобто коштом платників податків. Ще зовсім молоду сім'ю із села Сусково спіткало горе. В їх однорічної донечки наростає цироз печінки. Врятувати дівчинку можна. Пересадити орган донора вже знайшли. Вартість операції – 135 тисяч євро, однак для рідних ця сума непідйомна і часу залишилося зовсім мало. Нагадаємо історію цієї родини. Цю крихітку звуть Ганна. Їй рік і один місяць, і важить вона всього 5 кілограм 700 грам. А все тому, що дівчинка не здужує. Першочерговий діагноз, що поставили дитині в Мукачівській ОДЛ, був вроджений гепатит. Однак протягом місяця лікування позитивних зрушень не було. Батьки вирішили не гаяти часу і поїхали до Львову. Там в міській дитячій клінічній лікарні спростували діагноз і поставили новий – атрезія жовчовивідних шляхів. Вона народилася повністю здоровою дитинкою. У віці 2 тижні почала трохи жовтіти. Ми поїхали в обласну Мукачівську лікарню. Нам там поставили діагноз вроджений гепатит. Але лікування не давало жодного ефекту. Ми поїхали в Львів. Там вже нам поставили за тиждень діагноз атрезія жовчовивідних шляхів. У віці 58 днів дівчинці у львівській лікарні зробили операцію, що сприяла відтоку жовчі. Потім був довгий період реабілітації. Ганна потрохи набирала вагу. Здавалося б, біда минула. Однак ні. Ми потребуємо пересадки печінки, так як у нас наростає цироз печінки. Повністю руйнується печіночка. Таку операцію роблять в Україні. Однак, за словами матері дівчинки, статистика пересадок печінки в нашій країні невтішна. Чимало з хірургічних втручань були неуспішними, внаслідок чого дітки помирали. Трансплантацію печінки можна зробити в Бельгії. За цей рік, що ми вже провели в лікарні, 10 діток поїхало в Бельгію. І дякуючи Богу, що вже повертаються з Бельгії зовсім інакші дітки. Їх просто не впізнати, які вони повертаються. Тобто набирають вагу, колір шкіри міняється, і слава Богу, все добре. Потроху роблять свої перші кроки. Дякуючи Богу, бельгійські лікарі згодилися прийняти нашу крихітку, так як в неї дуже мала маса тіла, 5-700, і то дуже маленька дитинка. Але слава Богу, нас прийняли. У нас тепер лише одне, нам треба зібрати дуже велику суму грошей для пересадки. На щастя, мати підійшла як донор для дівчинки. Однак сума операції для сім'ї непідйомна. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. Казали, що якнайшвидше потрібно зібрати, бо в нас ще й наростає астит. Збирається рідина в червній порожнині. То не дуже добре для нас. Нам вдалося зібрати 20 тисяч євро. На сьогоднішній день завдяки небайдужим людям нас дуже людей багато підтримують і фінансово, і морально, що ми дуже-дуже вдячні людям, які так турбуються за нашу Анечку, пишуть, дзвонять. Питають, дуже нас підтримує. Батьки крихітки просять всіх небайдужих долучитися і допомогти врятувати їх єдиній донечці життя. Я би хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, щоб допомогли нам зібрати цю суму. Бо для нашої сім'ї це просто сума непідйомна, вона дуже велика і ми просто без вас не справимося. В Ужгороді новорічні ялинки, винесені на смітники, подрібнюють на щепу. Її використовуватимуть для мульчування дерев та квітників у скверах і парках міста. Аве Ужгород збирає хвойні, які ужгородці виносять на смітники, очищує деревцята від залишків новорічних прикрас і передає до товариства «Ужагромікс», де їх подрібнюють за допомогою спецтехніки. Уже подрібнили приблизно 10 тисяч ялинок різного розміру, близько 80 кубічних метрів. Орієнтовно ще біля 40 кубів очікують до кінця січня, повідомили на підприємстві.
Ще одна довгожителька області відзначила сторічний ювілей. Пані Василина із селища міського типу Великий Бичківщина Рахівщині, попри свій поважний вік, сповнена енергії та любові до світу. Жінка й донині багато читає, дуже любить дивитися телевізор і багато спілкуватися. Традиційно до вітань довгожительки долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Більше розкажуть мої колеги. Завжди усміхнена, балакуча і надто добра. Саме так описує свою матір, яка нині святкує сторічний ювілей пані Мирослава. Дочка ювілярки розповідає, її мама все життя багато працювала, сама виховувала 3 дітей і завжди допомагала іншим. Попри це, ніколи ні на що не скаржилася. Ми дуже раді, що й ми вже у таких руках. Наша мама має 100 років. І ми теж вже по 50, по 70, то як. Ну, але вона у нас така спокійна, мила, ми її дуже любимо усі. Ну, говорить до церкви, книжки читає, ну, вона вже тепер не може до церкви йти, бо коли церкви строїли, вона дуже помагала, лишала все і йшла. І зато майже Господь її нагородив такими гарними руками. До 99 років пані Василина вела звичний спосіб життя. Щодня відвідувала церкву, порилася по господарству, навідувалася до рідних. Півроку тому жінка спіткнулася і впала. Тож зараз самотужки пересуватися не може. Попри все, зберігає позитивний настрій, каже. Має люблячих дітей. Вони завжди відгукуються на прохання, тож скаржитися нема на що. Не було, щоб я щось просила, аби вони мені не помогли. Помогли. Але, слава Богу, дуже великої допомоги мені не треба було, бо в мене допомога. Ця одна донька така, яка бабуся має ще одну, але вона також, що лежить. А бабуся не має ні вдього, лише одного, Господа, допомога. Сердиться пані Василина тільки на українську молодь, яка шукає кращої долі за кордоном. Серед таких згадує і власних онуків. Також маю і онуки, все, у Чехії. Прийдемо, бабку, прийдемо. А бабці не треба цих слов. А мені треба, аби щось помогли, аби щось зробили. Ну, що з ними зробиш? За 2-3 дні я прийду. А за 2-3 дні я можу бути вже майдалеко, як вони. Привітати ювілярку Василину Бурсу у такий знаменний день приїхали селищний голова Йосип Божук, голова Рахівської районної адміністрації Віктор Медвідь та від імені народного депутата Василя Петьовки приїхав помічник народного депутата Михайло Штивко. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам від його імені, щоб ви були здорові, щасливі. Миру вам, добра, благополуччя, Божої благодаті, вашій домівці, вашим рідним всього найкращого. Своє довге, сповнене як приємних, так і сумних подій життя, пані Василина згадує без будь-якого смутку. Жінка розповідає, ні про що не шкодує. Намагалася жити з добром до людей та до Бога. І зараз з висоти власного досвіду радить усім не витрачати життя на погані спогади та злість. Жити з любов'ю до світу і пам'ятати. Ні у кого у запасі нема вічності. Можливо, тільки трохи більше 100 років. Закарпатські студенти-айтівці сконструювали власний 3D-принтер. Авторами пристрою стали другокурсники спеціальності комп'ютерні науки ФІТ Анатолій Котвицький, Ігор Гончарук-Хомен, Мар'ян Вершинін та Адріан Чижевський під керівництвом доцента Олександра Левчука та викладача Сергія Вапнічного. Цей 3D-принтер, який дозволяє покроково створювати фізичний об'єкт за цифровою моделлю. 3D-об'єкти робляться із плавкого матеріалу пластику через його плавлення при подачі під високим тиском. Декілька деталей, виготовлених цим 3D-принтером, уже успішно замінили первинні деталі на ньому самому. 57-річний тячівець Андрій Терпяк взяв участь у 15-му міжнародному фестивалі ультрамарафоні, який відбувся 10-16 січня в Афінах. Закарпатець став першим і єдиним представником України на цих престижних змаганнях. Він за 6 діб подолав 586 кілометрів, поступившись молодшим за віком та більш досвідченим атлетом із Греції та Франції. Однак цей результат дозволив тячівцю вибороти бронзу і увійти до 50-ки кращих ультрамарафоністів світу на шестидобовій дистанції. Атлет зазначає, що ультрамарафон – це особлива дистанція. Таким повідомленням я завершую випуск. Уже завтра почуєте про наступне.
місця для паркування, де залишити машину. Сесія міської ради – ухвалені рішення. Я ж з вами прощаюсь. Слідкуйте за новинами на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе і до нових зустрічей!